Привіт. Да. Привіт. На війні кожна історія, що стається, і кожна причина для будь-якої діяльності – це особиста причина і особиста історія. Для того, аби з телеведучого народився волонтер, також потрібно було, щоб була особиста історія. Перша особиста історія – це те, що на твоїх очах знищують твоє рідне місто. Місто, в якому ти виріс, місто, яке багато тобі дало, місто, яке ти любиш всім серцем. І це перше. По-друге, якщо це рідне місто, то в ньому живуть рідні люди. Місто Маріуполь, там живуть мої батьки, там жило багато моїх друзів та товаришів. Це місто, в якому я знав і знаю багато людей, і багато хто знав і знає мене. Ти розказував про те, що все почалося з того, що війна, обстріли, ти рахував кожну ракету, яка прилітала по Маріуполю, і перевіряв, чи не влучила вона в той будинок, де живе твоя родина, де живуть твої батьки. Кожну ракету порахувати неможливо було. Це колись в Маріуполі так само війська так званої ДНР обстрілювали мікрорайон Східний у 2015 році, коли загинуло більше 60 людей одним ранком. Тоді можна було ще порахувати ракети. А коли місто спочатку березня знищували артилерійськими ударами, авіаударами, мінометами, там порахувати було важко. Але так, дійсно, я, як багато хто з маріупольців, єдиний, це важко уявити насправді всім, хто так чи інакше, кого торкнулась війна, навіть Харкова, за який я дуже тривожусь, Вінницю, та взагалі вся наша країна, куди прилітали ракети, Київ, Львів. Але в цих містах був зв'язок, він залишався. В цих містах продовжували працювати комунальні служби, в цих містах продовжувала працювати швидка допомога, в цих містах була і є електроенергія. А в Маріуполі такого не було. З 1 березня це було місто, з яким не було жодного зв'язку з зовнішнім світом. Тобто ти знаєш, що там можуть загинути люди, ти знаєш, що там можуть загинути твої близькі, але зателефонувати їм і спитати, як ви, ти не можеш. Саме тому так ти передивляєшся невеличке відео від тих людей, які виїхали і змогли їх розповсюдити, і шукаєш свій дім, намагаєшся наблизити настільки, наскільки можливо наблизити на екрані телефону, щоб просто так придивитись, ага, чи є там щось, чи потрапило туди, чи ні. Тому що якщо ракета прилетіла, то навряд чи живі. Так ти там живеш якийсь період часу і на щось сподіваєшся. Ти пам'ятаєш той день або ту подію, після якої ти вирішив все, треба їхати і вивозити батьків? Ну це для красивої історії, якби ми зараз би книжку з вами писали, тоді можна було б сказати, що я отак сидів, там я з Києва поїхав до Одеси, був в Одесі, я сидів, там прочитав таку-то новину і вирішив все, треба зупинити це все, треба рятувати людей. Насправді ні, в організацію це еволюція. Ціний процес, як це виросло. Я зрозумів, що треба щось робити, що я просто сиджу, там два тижні читаю новини і взагалі відчував себе людиною, яка втрачає час. В країні війна, хтось воює, хтось допомагає. Я спробував в Одесі допомагати, я приїхав в гуманітарний штаб, там знайомі друзі, там, чим можна було допомагав. Але зрозумів, що цього недостатньо. Тобто в мене був такий внутрішній запит на те, що треба робити щось, що має бути корисне людям. Таке трішки, можливо, егоїстичне бажання, але так воно виросло в зовсім не егоїстичну місію. Вперше ти поїхав в Маріуполь коли? Я не їздив жодного разу в Маріуполі. Маріуполь їздять мої водії. Через декілька поїздок мені вже передали привіт, бо багато людей мене в Маріуполі знають, і там не тільки російські війська, там війська так званої ДНР, тобто ті, хто в Маріуполі жив, і їх там не було 8 років, вони були в Донецьку, або ті, хто перефарбувався, і вони коли побачили, що в моїх водіїв була розписка в автобусах на моє ім'я, вони сказали, а Мініну передайте привіт, ми тут ждемо. Саме через це ти не поїхав жодного разу? Так, звісно. Тобі передають привіт і кажуть, що за яйця тебе підвісять. Ви поїхали? Як будувалася сама система, сама організація вивезення? Я розповідаю цю історію зазвичай, що все розпочиналося з того, що я сидів у місті Одеса. Я захотів допомогти своїм батькам. І
Я почав про це писати взагалі, про евакуацію міста Маріуполя. Я познайомився з волонтерами, які, в яких вдається вивозити людей для того, щоб швидше зрозуміти систему, як це працює. Який маршрутом краще їхати, як розмовляти на блокпостах. Я почав про це писати в соціальних мережах. Люди це побачили. Я зрозумів, що є неймовірний, я і так розумів це, але коли тобі пишуть особисто, в тебе 5 тисяч непрочитаних повідомлень в Інстаграмі, Телеграмі, то ти розумієш, що запит на це більший, ще є. І я для себе виокремив два напрямки евакуації. Перша – евакуація на особистому транспорті. Знову, ми пам'ятаємо, та, що Маріуполь – місто без зв'язку. Маріуполь – місто, де живе півмільйона людей. І з цим півмільйоном людей ні у кого немає зв'язку. Ти не знаєш, близький там, де твоя мама, тато, брат, сестра, друг. Не знаєш. Півмільйона. А в них усіх є друзі, родичі, і всі вони хочуть їм допомогти. Багато хто з них хотів поїхати на особистому транспорті, але не знає як. Не знаю ані маршрутів, не знаю ані жодних правил. Ну, тобто, от як який сидів в Одесі, і таких людей дуже багато. Я створю телеграм-канал, називаю його «Маріуполь із Запорожжя». Знаходжу волонтерку Аню Гармашову, яка була тут на місці в Запоріжжі. Ми проводимо перемовини з Запорізькою обласною військовою адміністрацією, і ми щодня збираємо від 30 до 100 автомобілів тут у Запоріжжі на епіцентру на Оріховському шосе 27. Пояснюємо правила виїзду. Я в телеграмі пишу, що як вести себе під час обстрілів, що брати на блокпости, що казати, що краще не казати, як проїхати. І ми таким чином, тому що евакуація жодного разу не працювала. Все, що ми там могли чути про зелений коридор та все інше, зараз просто війна постійно, тому важко проаналізувати та згадати. Але березень, квітень жодної евакуації не було. Жодної людини з Маріуполя офіційно Маріупольська міська рада чи держава України, на жаль, не евакуювала, бо не було можливості такої. Ну, евакуація, це ви правильно сказали, коректно, це домовленість з обох сторін. Одна сторона не хотіла відмовлятися про евакуацію. Це чиста правда. І це не наша сторона з зрозумілих причин. Тому ми, перше, чим я допоміг людям, це те, що я організував історію, коли вони можуть поїхати на своєму особистому транспорті системно, бо тобі одному ж було б, перше, важко їхати, по-друге, страшно тобі їхати одному. А так ти вже не один їдеш в Маріуполі, потім ми просили людей, щоб вони намагались організуватись на місці, щоб вони ще й не самі виїжджали, щоб їм було так безпечніше. Це був перший напрямок, я про це писав. Багато людей таким чином врятувались, бо за ними хтось приїхав. Був ще другий напрямок – це волонтерського транспорту. Я не збирав жодних грошей, мені просто почали люди відправляти їх за те, що я писав про напрям інший. От тримай, я не хотів жодних хаток виставляти та всього іншого. Потім гроші. Почали люди від 10 гривень до 100 тисяч гривень, до 150 тисяч гривень. Да, відправляли мені, сказали, чим треба тобі допомогти. Я казав, та от збираємо гроші на буси. Водії з бусами – це так само так. Волонтери? Так. Вони самі відгукнулися? Ні, водії були на наших бусах, вони не на своєму транспорті були. Тобто це були люди, які сказали, що ми хочемо допомогти? Ми хочемо допомогти. Були там декілька, якщо ми кажемо про березень-квітень, коли місто знищували, коли у місті йде війна. У місті дві армії, які а на війні жодних правил немає. То у книжках можуть писати, що війна – це щось таке діло благородне. Ну ні, там немає жодних правил. Там ти можуть вбити, просто заїжджаєш в місто, одна армія, інша армія. У мене так водії під час танкового бою їхали, одному не пощастило. Там вони опинились, я не знаю, це був не мій водій, це була легкова автівка, яка їхала разом з моїми водіями. І танковий бій, мої водії встигли від'їхати. З одного боку танк на вулиці, центральній вулиці, проспект Міра, з іншого боку, і все, люди були в Донецьку паралізовані. Тобто така реальна історія. В той час два критерії водіїв. Перший, хтось є у місті, я хочу поїхати забрати, а я кажу, їдеш забирати свою родину, але забираєш ще інших людей. Ти не маєш морального права просто поїхати тільки за своїми, коли в тебе бус там на 18 місць. Так воно і є. Ти можеш, забирай всіх, кого можеш. Другі, це ті, хто казали, да, я готовий поїхати і зробити все, щоб там врятувати звідти людей. Коли ти відчув, що ти волонтериш? Чи ти взагалі відчув, що ти волонтериш? Я тут же не заради статуса волонтера, чи внутрішнього, чи зовнішнього. Ні, тут ти відчуваєш, от ми з вами за 10 хвилин до інтерв'ю телефонував мій друг, який в Києві сидить. Він каже, а чого ти там в Запорожжі? Там же опасно. Ну, непроста відповідь. Я можу бути корисним тут і зараз. В
цьому місці я можу бути корисний людям, які вже відчули стільки горя, що нам і не снилось тут усім. І я сподіваюся, що нам снитись це не буде. І багато хто в країні відчув горя. Ми цим мірятись, сподіваюся, ніколи не будемо, навіть коли закінчиться війна, почнуться вибори та інші процеси. Але там люди відчули стільки горя, мені телефонують, кажуть, знаєте, ми відправили 10 тисяч гривень переплати, а нас кинули, ми не можемо виїхати. Там жінка з маленькою дитиною. Бо нещодавно там в нас, каже, в нас онкохворий, ми о 9 ранку робимо йому дозу морфію, якщо він не доїде до Запоріжжя там, за 2-3 доби, людина може померти. Нас відмовляються всі, навіть комерційні перевізники кажуть нам ні. Ну і волонтери нам кажуть ні, бо небезпечний випадок. Ми вивозили людину, в неї був гепатит. І я, чесно кажучи, жодного разу в житті не бачив людину, щоб в неї шкіра була такого жовтого коричневого кольору. І вона також була при смерті, ніхто не міг їй допомогти. Тут різні випадки, ти відчуваєш, що ти можеш допомогти всім. Ну, всім ти не допоможеш, на жаль, це теж правда життя, але ти маєш можливість комусь допомогти тим, кому це справді потрібно. Ну, все. А волонтери, медалі, ордена – це все не для нас. Як би ти сам себе називав? Денис Мінін. Все. Без статусу волонтер, телеведучий? Я зараз людина, яка може допомагати людям. Все. Яка має таку можливість. І не тому, що я такий молодець, а тому, що щоб я мав можливість допомагати людям, мені весь світ цим допоміг. Вся Україна, українці, люди з усього світу кажуть, давай роби. Я акумулюю їх можливості, даю своїх і все. Сьогодні вивозити людей з Маріуполя важче чи легше, ніж на початку? Питання, на яке я даю відповідь останні, мабуть, 2-3 тижні в інтерв'ю. Звісно, воно легше, тому що вже у місті не стріляють. Звісно, що людина може принаймні доїхати до міста. І на дорозі там на міні не підірватись. Той самий танковий бій не побачити, чи під авіаобстріл не потрапити. З цього боку легше, з боку того, що то ж повне задзеркалля, якщо ми говоримо про окуповані території, там купа дозволів має бути в тебе, купа своїх деталей, коли тебе, все одно люди не радіють, що ти будеш вивозити звідти людей на територію України, там ніхто тому не радий. І у кожного свої правила, у кожного свої закони, тому я не буду казати, що це легко. Якщо б це було легко, мабуть, цим би займалися багато хто зараз. Якщо порівнюючи з березнем, квітнем, то волонтерів стало менше, які продовжують безкоштовно евакуювати людей звідти. Навряд чи, якщо це легше, то стає менше цим займатися людей. Ну і людей в Маріуполі залишилося менше. Бажаючих набагато менше не стало. Багато людей. Все ще хочуть виїжджати? Звісно, хочуть виїжджати. І ті, хто залишились, я нікого там не засуджую. Багато у кого є особисті причини там залишитись. У кого старі батьки, у кого немає житла, у кого немає можливості, у кого немає сміливості, хто навіть і не знає, це важливо почути, бо люди вважають, що якщо там залишились в Маріуполі, там одні сєпари, предателі, родини, це ж неправда. Це зовсім різні люди. Ну, є зрадники, в будь-якій війні є зрадники. В будь-якому місті, в селищі є зрадники. Є люди, у кого є потреба, є люди, які зараз пишуть. А вже, друзі мої, кінець липня на дворі. А вони кажуть, що реально можна виїхати отак, і це буде от за стільки часу, і це буде реально безпечно. А часу пройшло це дізнатись. Ну, здається, коли я там цим займаюся з березня, мені здається, що як ви можете це не знати? Я це про себе, звісно, людям так не скажу. Тому ми ж любимо ділити на біле і чорне, на хороших і нехороших. Ну, я так. Якщо це стосується Маріуполя, то і всього іншого намагаюся. Маріуполь-Запоріжжя – це близько 200 кілометрів. І в мирний час цю відстань можна було подолати… 3,5 години. Так, за 3,5 години. Тепер люди їдуть по 2 доби. По-різному взагалі. Є і 7 діб, є і 5 діб. Я якось про це… Явно не 3,5 години. Так, я якось про це писав. Ну, це все ж куди приходить русський мір, там легше жити не стає. І краще жити там не стає. І логістично жити простіше не стає. Я писав про це, мене якось водій вивозив з-під Мангушу людину. І не одну. Там було, здається, у семимісній автівці було 5 дітей,
4 жінки і 3 кота. А він більше 1000 кілометрів наїздив. Це відстань більше, аніж Львів-Берлін. Задля того, щоб доїхати. Тобто їдеш, блокпост не пускають. Ага, стояти не буде, поїду далі. Їдеш, блокпост не пускають. Їдеш, стріляють, поїду далі. І ось так. Просто краще жити стало з русським міром. Ну. Три кота, і це не єдиний випадок, коли ви їдете для того, аби вивести тварин. Так, ми цим вже почали системно займатися. Тобто в нас тепер є окремий такий котячий, звірячий напрямок. Ну, там багато тварин залишилось з хазяєвами, але хазяєва на території України зараз або взагалі в Європі десь. І вони залишили з об'єктивних причин. Особливо ті, хто виїжджав у лютому, у березні. Вони знають людей, які стежать за їх тваринами, і вони не знають, як їх вивезти. І ми вирішили, що ми маємо можливості таки допомогти цим людям побачитись знову з тваринками. Тому в них перше побачення за 3-4 місяці відбувається саме тут у Запоріжжі. Вони з усієї країни приїжджають сюди, щоб зустріти свою домашню тварину. Це породисті чи не породисті? Немає значення. Я завжди кажу, для мене немає значення соціальний статус людини до війни або під час війни, скільки в неї грошей, ким вона працювала чи працює. Допоможемо всім, кому ми можемо допомогти. Я завжди прошу вибачення, кому там я не відповів, не встиг відповісти ще на повідомлення або на дзвінок, але немає значення, хто ця людина. З тваринами так само? З тваринами так само. Як відбувається взагалі оця от системна робота саме за тваринним напрямком? Є старший хлопець Саша Сосновський за цей напрямок. Я даю його контакт, люди заповнюють форму, Google форму з деталями. Потім Саша зв'язується з ними, люди в Маріуполі знаходять цих тварин. Вони обов'язково їдуть у переносках. Вони можуть бути, якщо дорога довга, в нас є декілька зупинок на маршруті, де їх чекають у так званих котячих питомниках, де з ними, де їх там можуть нагодувати, подивитись за їх здоров'ям. Навіть деякі з уколівим роблять, яким всі ці 4 місяці такі ін'єкції для здоров'я їм не робили з об'єктивних, знову ж таки, причин, що в Маріуполі цього не вистачає і досі. Всього того, що може бути потрібно для здоров'я котяєк. Саме тому цей маршрут, він наскільки можливо безпечний для тварин з можливостями, якщо дорога буде довга, щоб їм ще на цьому маршруті ще якось їх підтримати, скажімо так. Собаки, кролі, щури також підлягають евакуації? Підлягають евакуації, але їх господарі мають бути готові, ми попереджаємо про це, що вони мають бути готові, що з котами більш-менш ми розуміємо, як... Наскільки, підкреслюю, наскільки це можливо, їх доставити сюди, в Запоріжжя. З кролями та іншими тваринами важче. Собаки так не мають нічого проти. Ви знаєте, мені пишуть щасливі люди, коли кажуть, а що, к вам з собакою можна? Тобто і людям іноді навіть відмовляють комерційні перевізники, які на цьому заробляють 5, 10, 15, 20 і більше тисяч гривень, коли чують, що з домашньою твариною. З собаками важче, вони більші за розміром і вони можуть бути агресивнішими. Вони можуть бути агресивнішими ані до людей, а один до одної. Тобто тут такий меч собак. Він може не відбутись, і тоді дорога буде великим стресом для кожної з тварини, яка буде у цьому бусі. В цьому найбільша небезпека. Тому, якщо у собаки є хазяїн, звісно, вона йде з хазяїном. Якщо без хазяїна, то ми там намагаємося якось рухати, так щоб вони доїхали спокійно, а не померли в дорозі. Тебе під кінець вечора, під кінець дня болить голова, купа думок, ти не можеш заснути. Чи це все ж таки якась робота, після якої тумблер виключив і все окей? Ну, зранку. Я б хотів би так, щоб тумблер виключив, все окей. Я думаю, що всі, хто так чи інакше має відношення до війни, і тумблер не виключиш. Чи рідне місто твоє знищили. Важко, звісно, важко виключати цей тумблер, але особливо важко було перші 2 місяці, бо, мабуть, стільки горя людського, трагедії, яку довелось почути і пережити, я за своє життя не бачив. Тому там було не просто зараз, нормально все. Книжки, єдине, що чому я не радію, тому що я не можу читати книжки. Тобто я не дивлюсь ані YouTube, не читаю книжки, не дивлюсь серіали, в мене немає на це
ані часу, ані внутрішніх сил та бажання. Все от після війни все це здається нетрушним. І такі не особливо важливо, принаймні зараз. Хоча книжки б хотів би читати. Ну, просто не вдає. Беру книжку, читаю 10 сторінок, різну літературу. Притом навіть намагався читати ті книжки, які вже прочитав, щоб повернути свій інтерес, але ну, поки не читається. Хочу, щоб це змінилось. А все інше, ну я намагаюсь, ну ти ж правду кажемо. Перші два місяці, я не знаю, я, мабуть, між командою, без алкоголю я вечір не проводив. Ну це реальна історія. Тобто ви замахались, ще й купа всього цього, і ну давай. Потім нарешті дійшла до мене моя посилка з китайським чаєм. З Китаю замовляв, вона доїхала, логістика налагодилась з посилками з-за кордону. Ми почали замість алкоголю пити ввечері з командою китайський чай. Є абсолютно різний, і це фантастична річ, яка допомогла пити менше алкоголю, що важливо. Ну і зараз теж якось засинаю. Яких історій про евакуацію більше? Сумних, щасливих, жахливих? То вони різні. Я категорію цих історій би просто не робив таку категорізацію, скажімо так. Люди щасливі, коли вони сюди доїхали. Тобто уявіть собі, вони їдуть в машині 2 доби, 3 доби, 5 діб, а потім виходять сюди і в них на обличчях щастя. Пам'ятаю, як люди плакали, коли вони проїжджали перший український блокпост. Вони зі сльозами на очах, мені водій записував відео. Говорили, слава Україні, нарешті ми вдома. Є ті, хто мовчать, є такі, як розумію. В тебе немає твого життя, все. В тебе там було все, в тебе там був дім, в тебе там була робота, в тебе там були друзі. А тут ти виїжджаєш, що в тебе сумка і, можливо, там 5 тисяч гривень. Ти їдеш, не знаючи, що в тебе буде не те, що завтра, а через декілька годин. Розгублені люди. Це ще одна причина, чому не виїжджають, бояться. Якщо говорити про фільтраційні табори, фільтраційні заходи, ти розказував про те, що, власне, була історія з одним з водієм, якого забрали в такий фільтраційний табір, і йому довелося звідти тікати. Наскільки такі подібні історії трапляються часто і наскільки вони, власне, впливають на рішення людей виїжджати з Маріуполя? Фільтрація – страшне слово, до якого я вже звик, і багато хто звикли, тому так спокійно кажуть. Але спробуйте мені розповісти, чи комусь розповісти про фільтраційні табори на території України в українському Маріуполі, сказала б ось так приблизно. Що це таке? Це, я вважаю, принизлива процедура, абсолютно. Ти маєш прийти, віддати свої відбитки пальців. Тебе перевіряють по залишкам баз, які в них залишились від поліції, там, служби безпеки, не знаю, наскільки мілітаристські бази, чи є вони там чи ні. Але тебе перевіряють по базам, якщо в тебе є, то перевіряють твій телефон повністю весь, окрім контенту, можуть на андроїдах навіть можуть подивитись, чи є там щось видалені файли. Перевіряють список контактів, знаходять так, беруть телефон. Ага, а чого ти знаєш цю людину? І якщо отак це щось зачіпляться, все, то можуть тебе залишити на добу, на дві, поки ти будеш розповідати, чому ти знаєш цю людину і взагалі в тебе цей контакт. Якщо ти маєш зв'язок з ЗСУ, якщо маєш зв'язок з поліцією, якщо маєш зв'язок з волонтерами, якщо маєш зв'язок з Україною, готуйся, будеш багато пояснювати. А якщо не сподобається, поїдеш спочатку на підвал, а після підвалу, можливо, поїдеш і в СІЗО. Це зупиняє українців, які намагаються виїхати, які б хотіли виїхати з Маріуполя? Це зупиняє українців, яких, наприклад, от пишуть мені, там, в мене там брат в ЗСУ. Я боюсь, тобто там можуть спитати, ага, твій брат воює, або в мене тато був в АТО, от пише дівчинка. Що йому робити? Він же фільтрацію не буде проходити. І це важко. Тобто ми і таким намагаємось допомогти, але зараз це робити ще важче, ніж раніше. Тому що тепер Маріуполь окупований, і це вже друга окупація. Ні, навіть він був окупований, важко було. Ну, ми намагалися допомогти тим таким людям, кому важко було пройти фільтрацію. Ну, там вже можна і за хабарі купувати все. Там зараз така територія, яка заснована на знайомствах,
домовленостях. Тобто все те, що казали прихильники «русского міра», про те, що нам нужен порядок. Що ж говорять ці люди? Нам нужен порядок. Україна ж там, де безпорядок, все покупається, продається, не то, що в Совєтському там, вот этом Союзі було. Ну і що, порядок? Все, за все можна вот так. Знакомий через знакомого і знакомого поганяє. А правил нет. Ще інші міста України, які також потерпають під окупацією. Той самий Мелітополь, той самий Бердянськ. Допомагаємо їм, до речі. Багато людей з Бердянська, з Мелітополя менше, не буду брехати. Багато людей з Бердянська виїхало завдяки нам. Ми їм допомагаємо. Тобто в мене є, я людям це пояснюю, я не хочу нікому дарувати якусь хибну надію. Я кажу, що в мене в пріоритеті Маріуполь не тому, що в мене у паспорті маріупольська прописка. Ні. Тому що там люди пережили місяць у підвалах, і тому що там люди бачили і відчували, що таке війна. В Бердянську, на щастя для Бердянська, вони майже пострілів не чули гучних. В них місто, яке було до війни, воно залишилось так, ну, хоча б, знаєте, зовнішньо, залишилось таким самим. Саме тому їм трішечки легше. Так, ми допомагаємо жінкам з дітьми, які кажуть, ну, з нас просять гроші. Ми сказали, 300 доларів, чи 5 тисяч гривень, чи там 3 тисячі гривень. Різні суми називають. У нас таких грошей немає, ми хочемо виїхати всією сім'єю. Я, чоловік, у нас троє діточок і ще бабуся, каже, ми просто стільки грошей не знайдемо. Де нам це взяти, якщо ми оце все помножимо на 5 тисяч гривень? До 30 тисяч гривень, де вони їх знайдуть? Я кажу, так, давайте, я вам обіцяю, що ми протягом наступних 2 тижнів, важливо, я нікому не кажу, що ми вам допоможемо. Жодного разу взагалі нікому нічого не обіцяв. Так, я обіцяю спробувати вам допомогти. Є можливість, все, пишемо, телефонуємо, заїжджаємо, забираємо. Було таке, коли не вдавалося вивезти? От план провалився, якась поїздка не спрацювала. Водії в полон брали, не спрацював план. Люди 3 місяці в полоні сиділи під Донецьком в Оленівці. Ще одного водія забрали на цю фільтрацію і забрали автобус. І він, ну там дивом, за два дні його відпустили. Ми його вже знову, він доїхав до Бердянська, ми його звідти забрали, повернули. Різні ситуації бувають. Одного разу забрали автобус, водій вже виїжджав з людьми з маріупольського напрямку, з-під Маріуполя, з селища. Забрали автобус, а всіх людей, хто сидів в автобусі, цинічно розвезли по домівках. Все, сказав, давайте. Війна рано чи пізно закінчиться, і Україна обов'язково переможе. Після того, як буде поставлена остання крапка в нашій перемозі, да, чим ти будеш займатися? І я питаю тому, що мені здається, що все тепер стало не таким важливим. Будь-яка інша професія не така важлива, як допомагати, як воювати, як наближувати перемогу. І чи зможеш ти повернутися до звичайного життя, до роботи телеведучого, журналіста, яка зараз здається взагалі неважливою порівняно із тим, чим займається організація «Вивеземо»? Ваша робота важлива. Ви також наближаєте нас до перемоги. Ну і тим не менше. Я не вважаю роботу журналіста неважливою. Я дякую вам за це інтерв'ю, за питання такі цікаві підготовлені. Це важлива робота. Кожна робота, яка хоч трішечки наближає нас до перемоги, та може зробити так, щоб у людей всередині було трішечки більше щастя, надії, впевненості про те, що завтра буде краще, вона має значення. А я сподіваюся, дуже важко планувати. Я не можу спланувати своє післязавтра. Ну, ми зараз взагалі на один день максимум плануємо все. Так. Тобто я розумію, ваше питання воно про те, щоб мріяти. Добре мріяти про те, що буде після перемоги, що буде зроблено. Але я сподіваюся, що я буду менше хвилюватися за свою родину, бо мені важко, що моя 2-річна донька чує сирени і взагалі, що можуть прилетіти ракети. Мрію про те, що вони будуть щасливі поруч зі мною, вони будуть в безпеці, а я сподіваюся, що і після війни я зможу бути корисним людям. Війна змінила всіх, абсолютно. І тих, хто намагався від неї відсторонитися, і тих, хто брав в ній участь, і тих, хто так або інакше наближав перемогу.
Ці зміни, вони безповоротні? Ми ж пам'ятаєте ту байку про 3-5%? Має бути в країні 3-5% людей, які мають її змінити. Ніколи 80% не змінюють країну. Ну, мені здається, що після цієї війни 5% мають у нас бути. І Денис Мінін, який не називає себе волонтером, буде входити до складу тих 3-5%, які змінять? Сподіваюся, що буде мати таку можливість. Але принаймні внутрішній стан – це вже ти належиш до цих 3-5%. Просто потім після війни ти маєш ще й вчинки якісь робити, а не просто себе намалювати собі 5%, що я отакий, а всі ті інші не такі. Ні, ми тут тільки всі разом. І ці 5% вони разом з тими 95. Просто те, що окрім слів, ще й діями підтверджують. Те, що ти всередині собі намалював. Дякую.